Друзі, вітаю, щось пересвічене дуже обличчя. А он не поняв, це що таке? Окей, так краще буде. Друзі, вітаю, дуже поганий чомусь коннекшн в Оклахома Сіті. Не знаю чому, давно вас не бачив, не чув. Зараз пройде деякий момент, поки все підлаштується, і я бачу, вже з'являються перші глядачі. По регуляції локального гравства я не можу пересуватися з негабаритним вантажем з 7 ранку до 9 ранку. Це зроблено для того, щоб я не створював додаткові перешкоди. Сорі, друг, я не можу тобі зараз відповісти. Це зроблено для того, щоб я не створював додаткові перешкоди під час ранкового трафіку. Зрозуміло, да? Тобто все дуже розумно. Мені видається, якби дозвіл одноразовий на те, щоб пересуватися штатом. Вказано, якими шляхами, якими інтерстейтами я можу пересуватися, наприклад. І в який час не можна, наприклад, вночі, бо це додаткова небезпека для учасників руху. І не можна вранці та ввечері, коли йде rush hour, тобто коли йде утренній трафік або вечірній, коли люди їдуть або повертаються з роботи. Настільки все продумано, це закон, який приймає не головний уряд в Вашингтоні. Я все це вам розказую, щоб ви розуміли паралелі, як це правильно треба побудувати, нічого не придумувати. Ніякий кугут не повинен колупатися пальцем в носі і щось придумувати, а вже многомільйонне населення багато трильйонного бюджету все вже випрацювало. І не треба ходити і корчити себе кулібіна або якогось розумного, тому що для того, щоб щось придумати, треба мати базу знань. А цієї бази знань навіть елементарної у абсолютної більшості мешканців пострадянського простору просто немає, і взятися нема де. І тому цей цирк постійно, цей спектакль постійно відбувається. У мене є півгодини з вами побути, і тому я хочу сказати свої враження від того, що зараз в мене буде з'являтися все більше і більше часу, я буду частіше з вами спілкуватися, і мої враження від того, що я читаю повідомлення, які мені надсилають. Деяким людям я можу відповісти навіть, скажімо так, особисто. Наприклад, Наталя Данилів мені написала, це конгресвумен, якщо правильно казати, це людина, яка була на конгресі, вона мені написала, що якщо з другим конгресменом Андрієм Позняковим щось станеться, то вона буде в цьому вважати винним мене. Після того, як з Андрієм Позняковим ми з'ясували, що людина може казати одне, робити друге, і давати обіцянки, їх не виконувати, і інші різновиди брехні, це називається різновиди брехні. Деякі люди просто думають, що брехня – це от коли на суді від людини залежить життя або смерть людини, і ти збрехав, і його повели на плаху, да, і стратили. Оце брехня. А все інше – це вже не, якби не дуже брехня. Ні. Ні. Я казав про різновиди брехні. Це включно навіть маніпуляцію. Коли людина використовує псевдологіку, тобто маніпуляцію для того, щоб досягти своєї мети або когось чомусь переконати, що не є насправді правдою, це є різновид брехні. І саме брехня загубила і продовжує губити українську націю. Саме брехня. Не шукайте, будь ласка, ворогів. Мені пишуть про, ну, буду більш літературним словом, євреїв, які захопили всю Україну, да? Хасіди мені пишуть, там все вони вирішують. Чомусь хасіди не захопили Сполучені Штати Америки. Чомусь, якось. Хоча вплив їх є. Мені пишуть про московитів, які все нам диктують з Кремля і все.
А я поясню, не шукайте ворогів, коли ви просто окреслюєте конкретну етнічну групу, то тим ви автоматично відбілюєте тих, хто гірше загарбників. Хто є гірше загарбників? Бо загарбник, він для нас є погана людина. Але для своєї сім'ї, своєї країни, він є герой. Він іде і щось там завойовує, він збагачує, да, свою країну. Ну, то інша справа, що у росіян це взагалі там до гори цапки вся логіка. Ну, ви розумієте? Но гірше цього завойовника, бо навіть ворог може мати якусь честь та совість, гірше цього завойовника саме внутрішні гниди, саме ті, хто зраджує, саме ті, хто робить договорняки, саме ті, хто гне коліна і всім за допомогою різновидності брехні у вигляді маніпуляції або псевдологіки, тотального нонсенсу, розказує всім, що гнути коліна то є нормально. Бо то така ситуація, і але, і вони постійно це слово але, мені не подобається, пише один, мені не подобається ця влада, і мені не подобається, що 27 років грабують країну, але, і після слова але починається нісенітниця про конгрес, про таємну екзек'юту, про ще щось, що ви, як, що це ви на себе взяли, що це ви таке оголосили, слухай, ти зроби краще тоді. Ну добре, ми дурні, ми не розуміємо, що ми робимо, да? Ми там не згідно міжнародних законів щось робимо, як ти це називаєш. То зроби краще. Ну ти ж нічого не робиш. І не зробиш. І не зробиш. Ти будеш тільки сидіти і варнякати, як тобі не подобається ця влада, і як тобі не подобається те, що вона грабує твою країну, твою націю і тебе особисто. Ну, щось робити відносно цього? О, це у нас величезна проблема. Пані Наталя Данилів, хочу повернутися. Будь ласка, не звинувачуйте мене в тому, що якщо з Позняковим щось станеться, бо Позняков – це дорослий хлопчик, в нього своє життя, я не знаю, чим він займається, де він знаходиться. Не придумуйте, будь ласка, маячні. Далі. Багато людей пише мені, шле посилання. Люди добрі, ще раз, хто не розуміє, яким життям я живу, хто звик до того, що провідник – це щось таке світле на п'єдесталі, в такій вишиванці, і мікрофони, і інтерфакс, і всі ці прес-конференції. Ні, я живу не таким життям, бо всі ці люди, яких ви звикли бачити з екранів, і дай Боже здоров'я Марку Цукенбергу, да, з його винахідом, який він вкрав, ну то вже друга історія у своїх цих однокашників, коли він був в університеті, за те, що він придумав Facebook і за те, що він придумав відео. І він сказав, що за відео буде майбутнє. Так от, ви звикли бачити людей, які чисто вдягнуті, мікрофончики, радники, спікери, вся ця оця мішура. Я не є такою людиною. Я працюю, хто це не розуміє. Відкрийте, будь ласка, Hours of Service, HOS називається це, федеральний закон Сполучених Штатів Америки, і подивіться, скільки я легально працюю. Бо там юридична група мені розказувала, боже, по 12 годин, щоб каторжні роботи були, це, ви що, це, ну, Європа не зрозуміє, там Сполучені Штати не зрозуміють. Я легально працюю 14 годин шифт. Моя зміна робоча триває 14 годин, з котрих я 11 годин драйваю, їжджу. Я проїжджаю на добу 1000 кілометрів щодня. Хто це не розуміє? Тому мені встигнути проконтролювати, щоб я не порушив закон, щоб я нікого не вбив, не вбився сам, не наробив лиха, мене це забирає деякий час. Тому, коли в мене залишається час на те, щоб з вами спілкуватися, коли ви мені кидаєте посилання,
ви проявляєте до мене зневагу. Я вас вчу, хто це не розуміє. Ви звикли до спілкування такого дівчачого, смс-очки таке, посиланнячка кинув, ексо, ну, власне, ексо, що у вас там, цьом шалений, да, всі ці діла. Вибачте, я не можу з вами спілкуватися, як ваша подруга або ваш best friend forever. Якщо ви мені кидаєте якесь посилання, будь ласка, коротенький дайджест своїми словами, тому що мені треба профільтрувати, що є більш важливим, що є менш важливим. Що є менш важливим? Мене не цікавлять посилання про те, яка погана Росія. Мене не цікавлять посилання, що сказав там цей Медведєв, чи Пєсков цей, чи цей з конячою мордою, чи сам Хуйло, що сказав. Мені все равно. Я знаю, що це погані люди. Я знаю, що це погана країна. Це поганий народ. Хтось боїться цього сказати, але я не боюсь цього сказати. Народ, який дозволяє над собою і над іншими так знущатися, це по якості дуже низької якості народ. Це генофонд, який знищили там і що залишилось. Розумієте, люди, які після зарплати їх 3-5 днів не видно на роботі в цій Росії, бо вони всі повально бухають, це для мене, ну, майже на рівні біомусора. І для мене вивчати, які вони погані, мені не треба. Я знаю, що вони погані. Ви розумієте, про що? Дайте доведу свою думку, щоб ви зрозуміли. Якого дідька лисого ви витрачаєте час на колупання в купі лайна під назвою Росія. Нехай чесні росіяни мене пробачать і не ображаються. Але це купа лайна. Повторюю, до кого не доходить. Якого дідька лисого ви витрачаєте години, дні та тижні свого життя, гігабайти пам'яті на ваших комп'ютерах, зусилля і інше на те, щоб взяти патик і поколупатися в купі лайна під назвою Росія. Вам подобається це, коли воно смердить свіжим чи що? Я не розумію. Що це за фетиш? Це справжній фетиш. І ви мене завалюєте цими посиланнями. І я прошу, поясни, що це? Людина пише, ну це журналіста десь якийсь Росії. Що для мене Росія? Ви не розумієте, що для мене Росія? Я знаю, що бюджет Росії – це бюджет штату Нью-Йорк. А в нас ще 49 штатів. З них Каліфорнія, яку, якщо відокремлити, буде сьоме по потужності держава у світі. Мені ця Росія замизгана. Вони тільки, може, нещодавно до Владивостока асфальт проклали. Ви що, не розумієте, що для мене таке Росія? Я американець українського походження, хто це не розуміє або не знає. Для мене це ця провінція, це якесь задушене там, затуркане, я не знаю. Що це, не асфальтоване? Бо Москва і Санкт-Петербург, це два города, це два міста, це не показник всієї країни. В Америці я чорт зна куди, в якийсь Мухосранск приїду, але там буде Walmart, там буде Walgreens, там будуть сучасні заправки, там все буде. Інтернет. А там, як приїдеш, там навколо тебе одні китайці, чи якийсь чукчі, чи ще щось. Розумієте? Це зовсім інша Росія за цією московською кольцевою цією дорогою. Нащо мені знати, яка вона гімняна? Я знаю, що вона гімняна. Нащо ви витрачаєте час? Цього Путіна ви задовбали мене, от, чесно кажучи, по всім новинам, по телебаченню, цитувати його, показувати, що він сказав, як він там руку підняв, що він там... Ви що, я не розумію, це що, для вас ідол якийсь чи що? Я цю тенденцію не розумію. І я повторюю, звертайте на це увагу. І створюйте якийсь громадський тиск на тих журналістів, які самі себе поводять як раби. Хоч вони кажуть, там пішов на і всі ці діла. Но вони все одно акцентують вашу увагу не на вашій власній хаті, не на ваших власних гнидах, не на тому, що оно де стоїть цей віник, оно де стоїть цей совок.
що треба встати і почати павутиння там десь щось. Ні, вони акцентують. Подивіться на сусіда, оно він обухався, оно він облювався і вийшов на крильцо свого дома і сить. Це така традиційна російська звичка. Та на що вам ці свині, я не розумію. У вас безлад. У вас проблеми. У вас люди живуть в три рази гірше матеріально, ніж в Росії. Ось про що треба думати. Що якщо ті лайно, то ви де тоді знаходитесь? Розумієте? Ось про що треба думати. Ні, подивися новини. Новини забиті, хто там, що, як сказав. Ось які вони погані. Ось оце буде колись. Колись буде Гаагський трибунал. Це кажуть люди, які навіть оце «Ізвєстя» і «Правду» почитали про цей Гаагський трибунал. Вони навіть не знають, що ніякого Гаагського трибуналу не існує. Немає такої судової інстанції. І всі сидять і чекають. Оце вони такі злочинці. Я вам скажу, що станеться. Путін спокійно доживе до свого інфаркта, міокарда, чи інсульта, чи що там з ним станеться, і помре як Сталін, оточений дрожащими персонами, які будуть боятися, не дай Боже, він зараз ще отрижечка якась з нього з рота предсмертно вискочить. От коли він помре, тоді вони почнуть те, що вони завжди робили, між собою там чубитися, щоб хто візьме владу. Все! Все! Скільки можна жити в цьому ілюзорному світі? Ви нагадуєте дітей, над якими дорослі роблять сексуальне насильство. Ці діти загороджуються від реального світу і в своїх мріях, коли їх ніхто не чіпає, вони там щось собі представляють, що в них нормальне життя. Но в них не нормальне життя. Треба піти мамі розказати. А якщо мама є колаборантом цього насильника, що є 80% випадків, хто цього не знає, то тоді треба йти в школу, вчителям казати, поліцію визивати. Ну тут є Child Protective Services, когось що розказувати, ну дитина боїться, дитина не знає, і дитина за своєї наївності просто живе в вигаданому світі. І я дивлюсь на цих людей, які живуть в вигаданому світі, а яких ще привчили, що гроші – це саме головне, яких привчили, що на Заході все тільки грошами, і тоді, коли з'являються якісь люди, які пропонують щось для них незвичне, не оточені референтами, прес-секретарями та іншим, тоді ці люди починають розказувати, як це зробив Віктор Жердінський, да? Один з тих, хто пропагує за Народний трибунал, з паном Шишкіним та Назаром Мухачовим, він починає розказувати про якогось Ташбаєва, який за рахунок українців вирішив поправити свій матеріальний стан. Пану Віктору Жердинському я відписав в коментах і хочу з екрану сказати. Пан Віктор Жердинський, коли ви будете піздячити, бо я іншого слова підібрати не можу, по 14 годин на добу і по 3 тижні вже в порушенні законодавства, у вас не буде вихідних, а не балаболити цим своїм язиком, крадучи, плагіатнічі чужі ідеї, то тоді, може, до вас дійде, що треба якусь повагу до людини праці мати. І не молоти язиком, а спочатку познайомитися, а не заочно, бо хтось там щось сказав. Бо я теж дуже багато щось про когось знаю. Но я не займаюся розповсюдженням пліток. Назар Мухачов, це тобі привіт, я передаю. Я не буду далі розказувати, що мені про тебе розказали з того офісу, де ми з тобою поруч сиділи і поруч були. Як ти звідти пішов і чому ці люди тепер з тобою не спілкуються. Я це не буду про тебе далі розказувати. Тому про мене, будь ласка, спочатку вийдіть на мій рівень. О, ні, не рівень п'єдесталу або корони, яку я на себе вдягнув. Спочатку спробуйте фізично працювати. Ви ледащі. Усі ці піздаболи, що на Інтерфаксі прес-конференції проводять. Ви ледащі. Ви нічого не вмієте. В чомусь Порошенко відносно собачої будки був правий. Ви нічого не вмієте. Ви не звикли працювати. Тому рух визволення оточать люди праці. Люди праці, да, такі як Рустам Ташбаєв, який вміє і може працювати, який є воркоголіком. Як Юра Заболотній, якого покрали всі інструменти.
Але він людина праці, він стояв і обробляв деревину у себе там в сараї і цим заробляв, щоб прокормити свою величезну купу дітей. Це справжній українець, людина праці. Люди праці, може комусь це звучить по-пролетарськи. Ну вибачте, інтелігенти вшиви, ви вже продемонстрували, на що ви здібні. Ви ні на що не здібні. Ви ні на що не здібні своїм фейковою освітою і фейковими дипломами. Ви нічого не вмієте. Доказом цього є, коли ви приїжджаєте на Захід, вам все, що можна довірити, це прибирання туалетів, тому що ви нічого не вмієте. Вас нічому не навчили. А ваші формули, там, закони ОМА, тут нафіг нікому не потрібні. Бо тут є MIT, Massachusetts Institute of Technology, який робить найкращих інженерів у світі. Які роблять айфони. Вам до цього рівня, вибачте, півжиття не вистачить довчитися. Розумієте? Тому прості люди, для простих людей все в цій країні змінять. Но, на жаль, прості люди, багато простих людей, повелося на те, до чого вас веде і привела так звана інтелектуальна еліта України. Ледарі, люди без талантів, люди без совісті, люди, які своїми ручками нічого ніколи не робили, скоріше збрешуть, скоріше коліна зігнуть, аби не втрачати свій комфорт, аби не втрачати свій засіб життя балабола. І ці люди вже прищепили вам фальшиві цінності. Вони вам прищепили, що гроші на першому місці в будь-якому випадку, в будь-якому вчинку. Бо це для них пріоритет. Вони весь світ помалювали цими фарбами і привчили вас до цього, що хто не з'являється на політичному горизонті, там перша мета – вас обманути і з вас зібрати гроші. Далі. Друзі, ті, хто доєднався до руху, ті, хто думає про те, щоб доєднатися до руху, я дуже прошу вас звертати увагу на те, скільки уваги і вашої енергії ви виділяєте на засудження або обговорення конкретних особистостей, конкретних інших людей. Не витрачайте на це так багато часу. Перше. Дві проблеми є. Перше. Перша проблема, ви всі абсолютно хворі, вас до цього привчили, і від цієї хвороби треба позбавлятися, займатися детективною якоюсь діяльністю. Ви не є детективи, ви не є, ну, повірте мені, ну не є ви Шерлоками Холмсами, не є ви якимись там слідчими. Коли ми створюємо якісь органи розвідки, там, ну, ми вибираємо людей, підбираємо людей справжніми аналітичними можливостями. І одна з головних, якби рис такої людини, це ця людина ніколи не зробить висновку, поки не збере всю інформацію і не проаналізує. Ніколи. Будь-які поспішні висновки завжди більше шкоди, ніж користі роблять. І от багато з вас чомусь, хтось не подобається, хтось не такий, і починає слідство своє власне, і починає там розказувати, що буде, чим це все закінчиться. Я вас прошу, по-перше, чим все закінчиться, не знає ніхто. Самий розумний, самий талановитий нічого не знає. Це знає лише час. Лише час розставить це на свої місця. Ця робота буде зроблена. Часом. Час. Все зробить за вас, що ви зараз потієте і так напружуєтесь і намагаєтеся зробити це раніше часу. Не треба. Далі. Не може кожен бути таким, як ви. Не може кожен ходити в вашому взуті і бачити світ вашими очами. І це нормально. Багато з вас не розуміє, що це абсолютно нормально. Наша сила в тому, що ми різні. Не треба думати, що єднатися та об'єднуватися, це означає, що ми всі повинні бути абсолютно однакові, як в тому кліпі Пінк Флойда «Стіна». Да? Ідуть такі молоточки однакові, да? В формі такий, до речі, червоно-чорний. Розумієте? Ні. Сила Сполучених Штатів в тому, що тут такі різні люди. Їм треба шпигун в будь-яку країну. В них є людина з цієї країни, яка знає все. Яка знає особливості, мову, да, там, без акцента і всі діла. Розумієте? Наша сила буде в тому, що ми дуже різні. І в нас думки дуже різні. І погляди на деякі речі дуже різні. Але ми всі об'єднані навколо єдиною
кінцевої мети. З кінцевою метою треба визначитися, а не сперечатися в засобах, хто там як, той не так ходить, той не так дивиться, той взагалі мені не подобається, в того там нос не такий, або очі не такі, чи ще щось. Розумієте? Це нормально. Хтось вирішив, що ми повинні бути абсолютно як один? Ні. Так вирішив там, не знаю, Ленін, Сталін, позбавляйтеся. Наша сила в тому, що ми різні. Бо коли ми різні, тоді те, що 10 не побачить, один побачить, вкаже пальцем і скаже: хлопці, ось наша помилка, ось ми помиляємося. І тоді, якщо люди розумні, якщо у людей на озброєнні логіка, а не псевдологіка або егоїзм, тобто власне его, вище за все, да, вище України і всього іншого. Якщо ці люди озброєні логікою, вони проаналізують, вони, якщо треба, зроблять крок назад, подивляться на всю картину і скажуть: слухайте, ця людина права. Ми всі не побачили, бо наша звичка або інерція, або стереотипи не дали нам це побачити, а ця людина побачила. А чому? Тому що вона від нас відрізняється. І це нормально. Це нормально, в цьому сила. Не треба витрачати більшість свого часу на обговорення інших людей. Пам'ятайте, маленькі, великі люди розмовляють про ідеї, середні люди розмовляють про дії та явища, маленькі люди розмовляють про інших людей. Запам'ятайте це і, будь ласка, цей девіз носіть з собою в серці. Що ще? Я дуже дякую всім, хто поздоровляв мене там з придбанням нового інструменту для того, щоб заробляти собі на життя. Я всім дякую, хто мене підтримує. І ви підтримуєте, я думаю, не просто мене персонально, а ви підтримуєте саму ідею. Саму ідею, яка народилася у нас разом. Я не кажу, що я маю якісь там авторські права чи ще щось. Це були декілька років це зайняло, це були крокування іноді в напрямку, який не міг привести ні до чого. Я думав в свій час і про референдум, я в свій час думав про те, що просто не вистачає свободи слова і треба розвивати незалежні засоби масової інформації. Але в кінці кінців ми прийшли до висновку, що треба робити те, що ми пропонуємо робити. Далі, про Івана Бубенчика. Спілкувався нещодавно. З людиною все нормально. На жаль, він зараз відчуває тиск з боку правоохоронних органів. Йому, як ми розуміємо, не збираються вибачати його слова, які він сказав в одному з відео, де він сказав про події на Майдані. Проти нього згуртувалося деякі працівники правоохоронних органів, які, як я розумію, те, що сталося на Майдані, вибачати українському народу не збираються і збираються брати реванш, це так звані реваншисти ще часів Януковича. І, як я розумію, ці люди зараз згуртувалися, натискають там на всі можливі кнопочки, ниточки. І сьогодні Івана викликають в прокуратуру. Вже Генеральна прокуратура взяла під контроль цю справу. Подивимося, що, які будуть новини, але вже в нього, наскільки мені відомо, забрали закордонний паспорт. Іван повинен був на днях, буквально от коли, я не пам'ятаю, на цих вихідних, він повинен був подорожувати у Швецію для того, щоб ознайомитися з методами демократичних виборів уряду місцевого та головного, і зустрітися з деякими політиками, а також з українською діаспорою у Швеції. Цього не сталося, тому що цьому зашкодили так звані правоохоронні органи держави. Всі ці правоохоронні органи, я це казав, повторюю, констатую факт, є приватними лавочками, які захищають небезпеку держави, які захищають не світле майбутнє держави, а які захищають приватні, виконують приватні замовлення і захищають тих, хто просто захопив владу або прийшов до влади на крові, в стражданнях власних співгромадян і просто як послушні пси виконують їх розпорядження. Ніяк Україну це не нагадує вам. Мені це нагадує ту купу лайна, яка називається Росією. І моя
діяльність, насамперед, якщо її досить глибоко проаналізувати, вона полягає в тому, щоб українці, українська нація і українська держава відрізнялися від Росії не тільки мовою та одежею, а також ментальністю, своїми вчинками і своїми стандартами поведінки, етики та всього іншого. На цьому я дякую за увагу. На жаль, я не можу зараз відповідати на ваші запитання. Вже 9 ранку і я повинен почати рухатися. Мені сьогодні ще багато треба пропрацювати. Я вам дуже дякую. Я сподіваюся, що це відео мало якусь користь для усіх. І до наступних зустрічей.